Пекельний портал відчинено на Марсі, і вимір пекла потрапляємо. Ви не можете зупинити демонів, які абсорбуються вже в наш світ, і треба знищити там всіх, кого ви бачите, і знайти шлях додому на Марс. Пекло, друзі, Кадінгір Санкчум, прихисток Кадінгір. Якийсь стародавній вавілон... У вогонь називається операція. Якісь стародавні вавілоняні, здається, Каденгіром називали місто. Прибуваємо. Подивіться, що зараз розпочнеться тут. Офігенно просто. Він тут. Так. Що, зустрічайте, він сюди прийшов як до себе додому. З містером Шоті. Господи ти Боже мій. Ну зараз буде. Гранати тут одразу видають. Свічки запалили до нашого пришестя, так? Сюди можна потрапити? Тут секретик одразу лежить. Сюди треба потрапити, обов'язково. А ми ставимо портальний девайс тут в гробниці. Дивіться, значить, містер Хайден вже тут був, а? А з ним були преторіанці, претори. Окей. О, пащека демона класична нас очікує за цими дверима. Пам'ятаєте Doom 3? От в Doom 3 багато коли він виходив на старт, його багато хто критикував. Ось, але в нього можна було грати лише бо заради рівня з пеклом. Правда, хлопчики? Оба, лечу. Це кислота класична, подивіться. Впав трохи, розбив колінця, нічого страшного. Шотгану, тому що одразу в пащеку отримав цей містер. І що тут у нас набоя? Оп, притягнув. Ну тут в кислоті ми не будемо тусити, вочевидь, так? Нащо сюди я перестрибнув взагалі, оце невідомо. Достеменно. Тільки для того, щоб дістати набої для плазми. О, починається, судячи з усього, а? Хлопаки, ну давай. Я трохи тобі в пендеху за сандалами. Тут ще хтось з'являється. Ми, напевно, ще гранату дамо. О, великий хлопчик з'являється. Лишень би для того, щоб отримати декілька ракет. І я челенджі не подивився. Давайте ми швиденько подивимося челенджі. Чотири претори треба знайти, які тут загубилися в пеклі. Dead Man's Talking. Далі. Movement Swing. 10 демонів треба знищити, використовуючи power-апи. Sweep the leg. Зламай ногу. 4 leg sweep. Підсічку треба зробити. Glory kills на хеллрейзерів. Ага. Окей. Що ти стріляєш тут, а? Ти подивись на нього, як стрельнув по мені. Ну, хто наступний? А, тут. О, Ревенант. Чуєш? З вами окрема розмова, ми вас одразу впіляємо. І не паримо собі мізки, просто армор треба забрати, до речі. Музон качає, так як має бути. Так, бачу браму пекла, брама пекла. Який великий. Чуже, брама пекла зачинена. Добре, давайте тоді просуватися, їм всім кабінети все розвалювати. Хто там у нас ще хоче випендритися, а? От тут я бачу вже. Здійснює тусовку. Чекай, треба великого замочити. Тут двоє їх одразу. Проблеми в нас. Але проблеми будуть вирішені, тому що в мене прокачана оця пушка вже. І щось вона. Слухай, він вогнем б'є, а ми сюди ось так. Першого здолали, перегрупувалися. Чи хтось бігає? Так, де другий? Перший, другий та третій має бути. Три ракети вам одразу, містер. Ще вам по голові. Слухай, я мало по голові не отримав. Супершотіше постріл, ще такі постріли, ви готові. Хеллрейзерів не бачу, до речі, яких треба знищувати. По зимпами вже питань нема. А ось і перший Хеллрейзер, так, треба ослабити. Ослабити, кажу. І не вийшло так зробити, так як потрібно. Ой, ти що, я тебе тут не очікував побачити, містер. Постріл і трошки здоров'я вашого, а? Так, він рішуче достатньо з'явився. Оба постріли, які шоті залетів, а? Щось імпів якась страшна кількість. Головне, щоб тут не було. Давай розпиляємо когось. От ти. Залишок набоїв мені трошки. І тут з шотгану. Не вийшло. Вийшло.
І ще цьому додати. Тун-дун. Боже, хто ще? О, ти! Ти потрібен. Значить, ми тебе маємо. Ти тікаєш десь. Починається переслідування. З шотгану два постріли. Три треба тобі. Чотири треба. Подивись на нього. Значить, а що ж я йому по голові даю? Мені треба йому ногу ламати, а? Щоб челендж виконати. Тун-дун. Хто там ще наступний? Хтось ще лишився в живих? Давайте шукати. Щось не можу зрозуміти, хто. А ти, містер, ну, що ти кричиш? Не треба кричати. О, двоє вас? А це вже серйозна заявка, слухай. Можна дати ось так, це заявка насправді серйозна. А ну що ти по двох одразу, а? По двох не виходить, ну ми тобі бошку, напевно, проломимо. А другого замочили. Це таке. Барони, ці, лицарі пекла вже не становлять небезпеки, напевно, небезпеку становлять барони. І я сподіваюся, ми їх тут вже зустрінемо. Що манкубуси? Манкубус, тому що може все ж таки причесати так добряче. Так, давайте шукати секрети. Значить, тут секрет номер один. Нам треба сюди буде потрапити. Але для цього нам треба отут взаємодіяти. Череп вставляємо на місце, тому що має бути порядок навіть у хаосі. Порядок має бути навіть у пеклі. Видають армор. І ми дістаємо по класиці, друзі, як в класичному думі в першому, на третьому епізоді. Shores of Hell. Ключ-череп. Ключ-череп. Давайте тут ще подивимося, бо тут цікавинки якісь є. От що це таке, наприклад? Така брама з пентаграмами, яку не можемо ми наразі відчинити. Добре. Набої для шоті. Забираємо. Я думаю, треба набої качнути. Ще раз, коли ми будемо мати таку змогу. Давайте ми мапу розвернемо, подивимося, що тут в принципі в нас є. Отут якась пентаграма є, це, напевно, рунічне випробовування. І оце що таке? Це не підсвічується мені чомусь. Оці двері, які ми там побачили, це синя брама, так судячи з усього. А куди йти? Кудись вперед. Ну ми потім секрети зможемо відшукати, то не буде проблема справді їх відшукати потім. Дум третій. Слухайте, а є ще доповнення класне до Дума третього. До Дума третього воно називалося Resurrection of Evil. І там ти розбирався нарешті з клятим професором, який відчинив портал до пекла, так? Щось вони, по сюжетах вони трошки повторюються, бо тут теж професор, що відчинила браму до пекла, Олівія Пірс. В якійсь мірі цей Doom — це навіть ремейк, напевно, так? Але я Вікію читав, то там кажуть, що це, ну, ніби продовження історії. Тільки йду я десь не туди, куди треба, мені треба сюди просуватися. А, о, тотем тут поставили, а ну давай сюди. Попрошу відчинити вхід до магазину душ. У нас нині знижки. Так, що тут у нас? Оператор перший, давай. Давайте прокачаємося одразу. Тому що треба прокачатися, друзі. Ну, я поза кадром побігав один з попередніх левелів, власне, цю. І трошки собі здобув. Що будемо качати? Equipment System, що дасть нам, давайте подивимося. Збільшить кількість, дві гранати в мене буде, власне, непогано, а потім воно буде швидше перезаряджатися. Power Up, ефективність, ми вже перший взяли. Dexterity, хочу Dexterity взяти, Adept, швидше перемикати зброю, обов'язково, must have просто. 3 бали лишається, і ми, напевно, їх вкладемо в Stock Up сюди. Далі, прокачка, а все, прокачка завершилася. Так, дві гранати в мене, окей. Що, рунічне? Ні, не іронічно. В першу еру, в першій битві, коли тіні ще були світлі, один вистояв. Він його опалило Армагеддоном, його душу. Опалило вогнем пекла. І він обрав шлях надзвичайної жертви. Він не отримав ненависті і не отримав миру, його небеса не прийняли, і його кров
в Амбрал, в якихось планах Амбрала, він шукав помсти супроти лордів пітьми, які щось з ним погане зробили. Він вдягнув корону нічних сентінелів і відчув жагу, взяв величезний меч, і його назвали Doomslayer, як українською правильно перекласти. Напевно, приречений вбивати, приречений вбивця. Так, хлопці, на вас ми качаємося, напевно. Що, імп'ятський там з'являється, тільки для того, щоб отримати з містера Шоті невеличкий постріл. Розвалили просто як мавпа газету, їх зараз будемо розвалювати. Хто там у нас? О, це неприємний супротивник, тому давайте ми його одразу спробуємо шотнути. Йому бошку просто відстрелили, а от на вас ми будемо качатися. Ой, я цього не розвалив. Це дуже погано. От, що ви з'явилися? А в мене нема вас чим вбивати. Але, ну, першим ділом треба оцього знищувати, вочевидь. Тільки невідомо, де там він телепортнувся. Так, ти посиди, треба знищити обов'язково телепортуючогося. А він позаду, він перегруповується. Ну, пробую ракети йому заслати. Здається, йому залетіло так, як має бути. Бо так, ось його шматки. Тобі ще пару пострілів, бо ти сильно викапенюєшся в нас, містер, а? Хто тут у нас такий рішучий імп? Подивіться на нього, це імп білі класичний. О, набої для плазми, те, що потрібно. Це якщо хтось серйозний вискочить на нас. Що тут у нас ще, а? Давайте дивитися, я, здається, тут бонус Краймока бачив. А нам треба використовувати бонуси, ну, маю на увазі павер-ап. Зеленого кольору. О, Hellraiser, те, що потрібно. Шотгану. Що ж ти не вбиваєшся, не станешся, а? Не станеться щось, не стагеріться. Upgrade Weapon Point ми отримали. Дуже добре, але їх мені потрібна тепер така кількість, щоб прокачатися, дуже велика. Музон просто якийсь неймовірний, слухайте. Господи ти боже мій. Я десь краєм ока бачив павер-ап, я щось не можу його примітити, а? Щось я пропускаю, напевно, ну нічого. Так, треба дістати набої для бензопили обов'язково десь. І можливо треба вкачати руну, яка дозволить мені більше маневрувати, бо щось не дуже наш хлопчик стрибає, так як хотілося би. Саундтрек писав Мік Гордон, але він писав металеву частину. От хто писав наспіви у ці, я не знаю. Але вони зроблені офігенно. Ось і бензопила, три набої, можемо розпиляти когось. Що таке в нас відбувається, а? Щось з'явилося, значить я тут шматочок пропустив. Я не думаю, що тут щось буде. Отут буде армор, отут буде випробовування в нас, і все дуже добре. Але тут прийдеться трохи пострибати. А, це вихід на початкову локацію, до речі. Опа. Стрибки. Класичні. Оця брама ще не відчинилася. Значить, мені треба... Очевидь, що вище. Сюди я не долучу, очевидь. А може долучу, а? Мені треба туди потрапляти? Я звідси прибув. Мені не треба туди. Опа. Опа. Наступний містер Череп. Що ви, що це нам дає? Це має відчинити якийсь шлях, де я щось не зрозумів який. Напевно, сюди треба десантуватися. От там хлопаки, слухай, здійснюють тусовку невеличку. Ну, давай до них на вогник, напевно, зазирнемо. Імпакт компрешн якийсь пішов. Давайте секрети шукати, друзі, тому що секрети знадобляться. Пащеку невеличкий постріл. По-перше, тут фігурка в нас. Фігурка білого кольору, це фігурка в нас. Покажіть, будь ласка, яку, а? Ревенант модул, оце те, що потрібно. На ревенанти я потім на прев'юху поставлю. Телепорт, класичний. І синій череп. Добре, значить тепер можемо... А, і шорткат, окей. Хлопці, я трохи не те спавниться, що потрібно. Давай, сюди ракету, напевно, якусь. Містера Шоті можна дати. От я не влучив в Шоті? Цікаво. Ти не поспішай, а? Не поспішай. Бачу квад-демедж, його треба забирати. А потім всіх мочити. Так? Какадемони.
А, нормально, під квад демеджем просто розвалюється. Скільки там, 10 треба замочити, а? Ревенант ракету утримує просто в пендехо. І ще постріл шот, і ще один какадемон. Потужні якісь, під квад демеджем 3 постріли треба. Щоб розвалити. Ревенанту треба декілька пострілів з такого шоті. Лов амо, кажуть. Не проблема. Тому що Джеремі нам приніс трошечки. Тобі такий постріл. Що шоті додати? Позаду там хтось. Чи часом не Манкубус, а? Тобто з Манкубусом не хотілося б зараз зустрітися. І я бачив ще оцього містра, який дуже сильно хоче утримати декілька ракет. Ще отакий постріл. І він розвалився на шматки просто. Стрибок. Ще хтось присутній, а? Ще хтось хоче випендритися трохи в пеклі. Хе-хе, саундтрек, наспіви пішли. Тун-тун-тун-тун. Набої для... Ну хто там в нас, а? Ну Рейзер, я сподіваюся, що Рейзер, бо я хочу челендж виконати. А, ні, не Рейзер. Ну давай тобі так, напевно, додати. Що ти там, сюди заходиш? Ми тебе так вже можемо мочити, навіть не паритися. Тому що постріл, і все, і ти падаєш ранений. А ще один какадемон. Опа. Манкубус приходить, оце проблема. Хоча, не знаю, какадемона можна, напевно, ось так розвалити. З Манкубусом що робити? Застанити його, приготувати три ракети, йому дати. Дістати шоті. Слухай, мало Манкубус зараз не влучив. Лов амо. Ще вистачить на постріл, так? Прошу закусити. І ревенант в нас. Ну, ревенанта ми застанемо, напевно. Дамо так само три ракети. І звідси йому бошку просто відстрелимо. Це ще не все, друзі. Там ще хтось. Ще один ревенант. Пробую стріляти по голові, хоча... А, можна ще додати ось так. Нормально. Ревенант. Атака ззаду. Витащили ядро і замочили. Нема питань. Питань ноль. Віпон апгрейд. Та, нам рано. Нам треба дуже багато. Сині двері бачу, до речі. Чекай. Треба сюди потрапити. І тут все треба роздивитися на предмет секретів. І рейзерів треба десь виловити. Ну, я думаю, рейзери ще будуть. Давай мапу покрутимо трохи. От тут рунічне випробовування десь попереду. І тут ще якась фігня от біля дверей. Я от не знаю, що це таке. Це, неможливо, є коробка з набоями. Достеменно невідомо це. Тут а що, а? Чекай, це перша локація взагалі. Класно зроблений рівень, тому що ти повертаєшся на попередню локацію. Значить, забрали жовтий, забрали синій, синій вставили, відчинили портал. І треба захилятися якимось чином. Бо в мене 75 хп. Бензопилич по... О! О! Що брати, що брати? Армор, набої або хп. Як в Скайрімі, знаєте, ти обираєш здоров'я, щастя, здоров'я, так, бажаємо. ХП буде, скільки там, 150, давай, може набої візьмемо, тому що трошки вони завершуються все ж таки. 40 дробовик, тут 250, тут 150, мало в штурмовій гвинтівці. Тут 250, ракети 25, все, я думаю, цього вистачить навіть до кінця гри. І що це тут у нас таке полетіло, а? А ну, хлопці, не поспішайте. Я маю не забувати, що в мене є тепер дві гранати. Оба, слухай, йому цього не вистачає. Ракету ще в пендехо, і ще таку гранату. Не хочу помирати. А, помер вже. О, серйозна пентаграма тут готується. Так, хтось зараз... А, лоссоули полетіли. Ну, давайте. Напевно, треба стріляти з рокетланчера. Хто мені дав? О, тут Манкубус з'явився. Я, по-моєму, помру зараз. А може не помру, не знаю. Стріляю, тому що ракети, що гранату даю. Зараз Манкубусу треба в спину підступний постріл, який його розвалив. Ще ревенант щось хочу протидіяти. То постріл шотгану тоді організувати треба, а? Містер. Зайти не встигли, а вже на нас нападають. Лоссоули, давайте подивимося їх. Офігенно зроблені. До речі, в... З одного пострілу лягають. В Resurrection of Evil, доповнення до третього Дума, вони виглядали так, як мають бути. А в третьому Думі лоссоули, втрачені душі, виглядали як душі жінки, яку там Думгай цей з третього Думу зустрічає.
І ще цікава штука, що... Оця елітна якась. Razer, його треба взяти. Його треба зараз взяти. Він один, сподіваюся, що так. Бо він мені потрібен... Та чекай, дай застрибнути на тебе. І щоб ти не помер у мене, ось. А я знов не так роблю, треба в ногу цілитися йому. Біка продовжується, біка завершена. Біка продовжується, там щось. А, какадемон прилітає. А ну давай, ми тобі... Опа! Мене підпалив хтось. Чекай, я об вогонь підпалився. Какадемон... Слухай, може замочити. А ну, око заберемо і все, бехолдер готовий. Другий нападає. Застанили ракетами. Оба засандалили. І що ж шоті? На шматки просто розвалився. Господи. Нормально. Просто офігенна гра. Я не знаю. Геніальна гра. Геніальна. Диви, яка пентаграма, а? Ти що? Це двері, запрошують, чистий четвер там відбувається, так? Сюди треба Діжка, до речі. Чік. Оба! Мало не долетів, слухай. Може ще сюди потрапити? Ну, не знаю, чи сюди треба. Тут ще символ якийсь. Не буде секретика, а? Охо-хо-хо! Це, напевно, портал. Тобто в них тут так само є якась вежа, яка поєднує їхній світ і світ нашої сонячної системи. Це хпшка не потрібна. Куди йти? Не зрозуміло трішечки. Ну сюди, напевно, бо тут ще одне дерево таке. Давайте все роздивимося. Давай по мапі подивимося. Тут забрав. Отут якась штука є. Якась цікава. Тихо-тихо, не впади мені, містер. А, щось ти падати почав. Вона на рівень нижче знаходиться. Ми можемо тут собі дозволити перестрибнути? Звісно, можемо. Це гранати. Отут вона попереду. А, оця, ну, тут інвул був весь цей час, блін. А я їм не скористався. А в мене, ну я звідки знав, що він там лежить, а? От звідки я мав знати? Все, він завершився. Я сподіваюся, що будуть якісь бонуси, скільки там нам треба? 4 треба під будь-яким бафом. І ще 4 прейтера знайти. Так, нам, напевно, треба повертатися, отут щось цікаве може бути. Я не бачу, на жаль, я не знаю, чи я туди зможу потрапити. Згори, мені здається, мені треба туди потрапляти, давайте тому перегрупуємося. Знову ж таки, тут, якось ось тут, а секретів тут, до речі, я 2 знайшов з 6. Я мушу сюди потрапляти, вочевидь. Мушу, друзі. Тому що тут ще один череп не на місці. Ми відчиняємо пекельну браму. Досягаємо чекпоінту. Так, що тут у нас? Наступна бійка. Давайте пошукаємо одразу... якісь бонуси, щоб під бонусами битися з ними. Але я не бачу тут, тому що попелу дуже багато. О, Razer прийшов. Давай. Та що ж ти не помираєш, а? Значить, по нозі треба давати. Це перший. І мене вже тут починають вбивати потрохи, поки я займаюся челенджами, так? Я не бачу бустів. Там ревенант, судячи з усього. Ми його зупиняємо трохи, він нам додасть набоїв. Величезну пачку. І що? І ми готові до битви, в принципі. Тут пекельна брама якась буде. То наступний, а такий хлопчик, получить гранату. Джеремі получає так. Антоніо получає з дробовика. Постріл невеличкий. Ну і Грицько приходить в нас на обід. Слухай, Грицько рішуче щось настрибнув. Але лівий хук ніхто не відміняє. Далі ще арморки трішечки. Бусти хочу якісь дістати. О, тут ще один Грицько. Навожуся, стріляю. Там десь Razer присутній, це те, що потрібно. Грицько, готовий. Ревенант. Двоє ревенантів. Це вже серйозно, друзі. Давай. Оба. Спокійно, містер. Ш...
що ти получаєш ще з дробовика, ще ми тобі ось так дамо. Ревенант щось слабий. Нічого не можу протидіяти. Що підірвали. Давай, мені оця штука. А давай тобі... Ні, ми тебе ногу не можемо тобі зламати. Рейзера треба дістати. О, ось і буст. Буст пришвидшення, так? Де Рейзер був? Він тут бігає, метушиться. Отримаєш шотгану два постріли, і мені треба йому ногу зламати. Буст пішов. Давайте наступного супротивника. Це Манкубус, власне. Поки в мене є буст, я мушу його знищити. Буст завершився, я не встиг, на жаль, друзі. По челенджу. Так, 7 з 10. Ще треба ще якийсь буст виловити. А вже брама пекла відчиняється. Я не знаю, чи ми встигнемо зробити цей челендж. Отут щось в нас. Що це таке? Пентаграма сатани прямо надзвичайна. А це мапа? О, так це міняє в нас справу. Мені треба вперед, що в нас дві задачі, до речі, є. А мапа тепер мені підсвітить секретики, які ми тут будемо шукати. Окей. Левел неймовірний просто, пекло. Заради тільки цього левелу можна грати. Environment, Catherine Sanction нам тут описали. Давайте подивимося, що там пишуть вони. Туторіал, де воно? Database, Environments. Значить, в 21 столітті брифінг, чекай, я хочу от... Кадінгір Санкчум. Кривава фортеця. Тунелі катакомби, там вони з'єднані. Вейсленди, там пустки. Амбрал Плейнс називається. І Великий Степ воно називається. Так, вірять, що це місце там, де поклоняються як героям, так і якимось супротивникам. Є тут якісь... гробниці, і місцина достатньо цікава, тому що дуже багато демонів, включно з одержимими, безвольними, повтраченими душами, хелнайтами і другими некласифікованими створіннями. Проєкт Лазар Main Expedition, перша експедиція в 2145 році вони зробили. Вони одну якусь гробницю там відчинили, і рунами було запечатано, унікальні реліквії знайшли там, і втрати, дуже багато втрат вони понесли в цій експедиції, але реліквії успішно скаути-боти притягнули в лабораторію Лазаря, так? І тоді Олівія Пірс захопилася вивченням, вочевидь, цих артефактів, ну і, можливо, вона навіть не винувата, можливо, на неї повпливали демони, а? Типу, переманили її на свою сторону. Може таке бути? Може. Ми не можемо виключати такого, бо ми бачили, що вона спустошена така, ну, тобто вона така дуже худенька. Є вірогідність, що просто демони в неї вселилися, і вона так само одержима демонами. Мені сюди. Так, це що таке в нас? Значить, вогнем пекла його опалило, і його залізна воля... дозволило йому пройти і протриматися і стати більш сильним. Він був єдиний по пеклу ішов хижак, який розірвав ланцюги, якими його сковували. Пройшов крізь усі квартали пітьми та світла, вогню та холоду, і від початку до кінця він полював і винищував. Він був приречений це робити. Значить, і прямо він був такий жорсткий, як рука демона, власне, щось таке. Якось так це можна все поперекладати. Цікаво, там ба, до речі, гробниця. Давайте тут подивимося одразу, тому що я бачу, що тут можна в портал пройти. Де тут ще можна пройти? Одразу зацінимо. О, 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 а це хто в нас, а? Ми вас знаємо, містер. Давай просуватися. Це про нас, вочевидь, він розповідає. Тобто про Думгая з першої частини, який... Отут зараз буде бійка, слухайте, рішуче, здається. Кривавий рік якийсь текуть. Так, ви, містер, будь ласка, мені апгрейд.
Doomguy з першої частини, як по сюжету в нас воно йде? Ну, так само була база на Марсі, напали демони, і перші події відбувалися на на двох супутниках, Деймос і ще якийсь. Потім пекло захопило один з супутників, телепортувало його в пекло, і там Doomguy тусив. В третьому епізоді в самісінькому пеклі билися з демонами. На цьому завершується фінал оригінального Думу. Далі була перемичка Сігіл між першим та другим. Це вже Ромеро нещодавно її зробив. Я не знаю, що мені брати. Мені нічого не потрібно. Я лишу, напевно. Нічого не буду брати. Перемичка була між Сігіл. Там ніби ми вибираємося з пекла, потрапляємо на землю. А на землі вже пекло почалося. Тобто там розверзлося воно. І там всіх здолав, і там ікону гріха здолав. Ось так. Це класична історія. Ой, слухай, мало не впав. Ну і ще Ultimate Doom рахується. Ultimate Doom, по суті, так само, це як, так само, як Сігіл. Між першим та другим Думом. Тут вони билися з кимось, зі стіною. А вони прикривали Хайдена, який пішов туди. Хайден відчинив браму. І там щось відбулося, страшних масштабів просто, так? Я тут все не роздивився, давайте секрети там пошукаємо. Я отут не був, наприклад. А чого тут бійки немає? Ой, не долучу! Хе-хе-хе! Я падаю донизу, друзі. Так, тут я розвалився щось. Третій Дум, ну по суті, третій Дум це, напевно, окрема історія. Тому що третій Дум більше як хоррор, він, по-перше, зроблений. По-друге, там марсіанська база. Доктор якийсь там зробив експерименти так само, вони розробляли телепортації. В першому, другому Думі так само розроблялися телепортації. І в третьому Думі артефакти ще були, дістали артефакт. Ну, так само, та сама історія, по суті. Так, тут у нас випробовування, давай його сюди. Seek and Destroy, як пісня Металіки, або як пісня Iggy Pop and the Stooges. Використовуючи Heavy Assault Rifle, треба ослабити і знищити Glory Kills трьох Hell Knightів до того, як час вийде. 30 секунд дають на це, давай. Стартуємо, бо нам треба нову руну дістати. Обов'язково. Може бути важкий челендж, а може бути легкий, не знаю. Залежно від того, яку нам дадуть грейди на гвинтівку, чи її, в принципі, дадуть тут грейди. 20 за Glory Kill. А в мене є грейд на одразу на... Тільки не добити його би з гвинтівки. Зарахувалося чи ні? Не знаю. Бо, по-моєму, я не дострибнув. Тут набої є, до речі, які хочеться дістати. Що ти там цей, містер, а? А ну давай. О, так. Ще 20 секунд. Набоїв трошечки випало. Ну, розвалюємо йому кабінетус. Low ammo. Не вистачає. Спокійно, спокійно, зараз заберемо. Не поспішайте, містер. А? Ми можемо про все домовитися. Я не то зробив. Набої ще потрібні? Будуть набої десь на мапі, а? Так, тут заберу. Напевно, 27 секунд, до речі, тормозити не можна. 24 секунди. Я не тим добиванням його знищив. О, нагору зробили. Тун-тун-тун-тун. Ти що, хеві метал? Ну тут навіть грув метал, я би сказав. Саундтрек, такий навіть треш грув метал. Ще мені хтось сказав з моїх знайомих друзів, здається, Коля Аскет казав, що цей стиль, який Мік Гордон тут використовує, він називається джент. Тобто там суміш якась сучасної електронної музики та такого важкого металу. Я в дженті не дуже розбираюся, ніколи я спеціально не слухав, ну хіба що цей саундтрек. Тому я вам про це не можу нічого сказати. Так, руни давай, Equip and Power ми робимо. Бо я ефективність хочу. Days and Confuse теж хочу. А третій слот я не маю. 7 рун треба. Давай цю подивимося, що там вона дає. З набагато більшої відстані ми можемо проводити Glory Kill.
потрібно. Ну, типа, як в Far Cry в третьому, в четвертому. Типу, стелс. Я не думаю, що це потрібно. Найдовше сидять в стані от тут, от це ми робимо. До речі, десь From Above треба робити, щоб грейдити. І Cube and Power я хочу просто. Все. Щоб ми були підсилені. Point стоки не можемо вкласти якісь. А що ми хочемо качати? Я навіть не знаю. Тут я вкачав, тут мені що треба. Тут мені треба ще п'ятьох замочити. Штурмом. Я хочу Rocket Launcher прокачати. Оце я дійсно хочу. А тут 6 потрібно. 6. Більше я нічого не хочу качати. Давай, не забувати використовувати. 25-26. Зараз прокачаємо руну, подивимося. Можливо, руна працює тільки коли ти її прокачаєш, а? Не одразу, а то я так розбіжався з ними. З рунами. Значить, тут чомусь бійки не було, чи тут вже була у нас заваруха? А, може вона буде потім? Ще 3 гранати треба кинути. Тобто, гранат вже більше немає. Добре, в телепорт. А чекай, я ж тут був, я тут інформацію збирав. Тобто ми повертаємося. Тут ми прейтора дістали. Тут статуя величезного, що хто це, кібердемон у нас, так, чи ні? Не можу побачити. Ти тут не зачепився в мене, містер. А, що ж ти так не зачепився? Хочу роздивитися статую. Руки немає, не можу визначити, чи це кібердемон. Це можливо бути барон навіть пекла. Секретиків не буде, не бачу. Значить, куди йти? Давайте, тут щось я блукаю, тому що блуканиною займаюся. А, от сюди. Сходи Єріхону класичні. О, от тут величезна башка. І нам сюди треба стрибати. Мапа використана щось. А, тут де Хайден тусувався. Хайдена тут прикривали страшним чином. Вони зайшли сюди, і тут відбулася подія непересічних масштабів. Я тут вже був. Що там у нас? Це вже серйозна бойова ситуація, друзі, судячи з усього. Тому що це, власне, барон власною персоною. А ну давай сюди. Ой-ой-ой. А, ну і тут ми можемо шоті прокачати, тому що цих зібралися пачками. Давай ще гранату якусь дамо. Шоті дамо. Хто там стріляє, а? Бачу, квад-демедж хоче забрати. Ти не поспішай, тому. Забираю квад-демедж, ну і все, пішло. Давай, демонів побільше зараз треба. Навіть можна штурмову гвинтівку якусь взяти, щоб їх мочити. Challenge completed. А, тебе треба замочити. Я думаю, навіть з дабл-барл шотгану можна тобі дати. Тебе треба застанити, бо я не бачу. Ти зараз почнеш піднімати. Чи я замочив його, чи ні? Ой-ой-ой! Ха-ха-ха-ха! Станеться! Нормально. Готує потужний постріл, мало не вбив. Слухай. Не застанив його. Зараз він мене замочить, по-моєму, друзі. Ракети сандалю. Так, і зараз ми на ньому відхиляємося. Оба, здоров'я видає 48. Це ще не все, чекай. А вас тут не вистачало. 28 хп лишили, замочили. Лосоули мене замочили. Ти що, барони люті? Барони тут люті. Що робити? Треба стратегію якусь придумати. По-перше, треба зараз впевнитися, що набої є максимальні. Якщо в мене є 5 бензопил, то можна буде розпиляти якогось арчвайла навіть, напевно. У мене є 5 бензопил. Тут не даремно дають стільки. Значить, стан одразу. Купу ракет. Такий постріл. Гранату кластерну. І все, що йому цього не вистачає. Може, тут навіть треба його лишати першого, щоб він бився. Тут стан прокачку не забуваємо. Тобі в пендехо. Значить, беру, напевно, оцю пушку одразу. Все, пішло. Челендж робимо. А челендж вже виконано, так? Треба, щоб тоді з'являвся Арчвайл. Арчвайл з'явився тільки для того, щоб отримати з дробовика страшний постріл. І по голові. Тепер треба цього барона пекла знищити. А він щось не встигає з'явитися. Де він тут з'являвся? Ось. Та ти що ти так стрибаєш, а? Гімно. 3 ракети, кластерну гранату. Відступитися одразу, зарядити потужний постріл. Не влучив.
А він стріляє так само. Серйозно, причому стріляє. Гранату. Я його розвалив слабо. Аптечка потрібна. Бензопила є, спокійно. Значить, вас треба розвалити, бо ви налітаєте щось рішуче достатньо. Застанете можна? Не знаю. Нема набоїв. Бензопилою. Не можна розпиляти. Угу. Ну, баронів я долаю, не можу лосоул здолати. Цікава ситуація. Окей. Перша серйозна бійка, до речі, варто зазначити, тому що два барони підряд дають такого прочухана серйозного. Давай рванули. А, каже. А я одразу заберу. Я притримаю на кластерку одразу. Що такий постріл. Він капець який потужний, а? От так в дупу утримає. Цього йому мало, слухай, розвалив. Оцього треба зараз замочити. Будеш там з'являтися, а? Не хоче з'являтися. Що ти будеш робити? Так, з'являється, заряджаю. Засандалив. І замочив. Тепер мочимо другого барона. Тільки треба набоїв. Білі пішов. Джиммі пішов. Хтось там позаду мені дав. А, це, власне, барон. Замочив мене. Ти що? Да, тут вже, слухайте, дуже серйозно все. Дуже серйозно. Я хочу його спробувати розпиляти. А потім забрати квад-демедж і за допомогою квад-демеджа замочити втрачених душ. Може їх можна застанити щось мені це. Ну їх розпилювати точно не можна. От гімнюк, а? Стрибає. Пострибевич у нас тут. Ну. Тому що тебе не добили, да? Ах ти. А, ти мало не телепортувався мені. Туди не потрібно. Розвалили. Не пропустити цього засранця. Що йому одразу дати. А, я хотів його розпиляти. Можу. Хе-хе-хе. Готовий. Тепер ми беремо кулемет. Мочимо одразу лоссоулів. Заберемо квад демедж. І щоб вони мене не... Не допустити їх, щоб вони на мене налетіли. Поодинокими пострілами, друзі, будь ласка. Дивись, слухай, вони якось шотають. Всіх розвалив, армор забрав, ще один. Пекельний засранець, отримає декілька ракет. Потужний постріл і готовий. Ще не все, ще один, ти що? Не можете зупинитися ніяк, а? Граната летить. Постріл плазми в нього тут дуже великий. Опа! Перша серйозна дійсно бійка, така важка. Мушу зазначити. Така, що прямо ой-ой-ой. Тут а що в нас, а? О, хе-хе! Я теж колись був йшов дорогою пригод, але потім мені прилетіла стріла в коліно. Так. Містер. І це буде, можливо, що, Бетезда наберуться наглості, щоб зробити секретний левел до Скайріму, чи ні? Чи все ж таки, ну, цю гру розробляли тому, що ID Software? Бетезда до них не має відношення, тобто, ну, вони, типу, їм володіють, але це не означає, що вони там, мають відношення до розробки самої Doom. Вони тільки як видавець тут виступають. І з Рейджем та сама ситуація. Невідомо, де секретик, слухайте, треба його віднайти, напевно, спробувати. От я поняття не маю, де він є. Тут буде хтось з'являтися, а? Тут оця штука, мені нема що качати, друзі, мені нема що качати. Мені треба просуватися. Просто просуватися. Не знаю, я де секретик. Значить, напевно, заб'ємо тоді.
Може там, де спавнився... А, ось він. Це з якого рівня? Secret Found. Буде тут... Тут втрачені душі мають бути. Це з Shores of Hell, здається. Ні, Slout of Despair. Стрілочка тобі підказувала, що треба було це тиснути. Mega Health 200-200. Ого! Тут такі артефакти будуть в нас. Цікаво. Mega Health з класичного Думу. В класичному Думі, як же воно називалося, слухайте? Soul Sphere, сфера душі. Яка тобі давала... Мега там так само була, але Мега... Тут вона синя була, от синя це Soul Sphere, власне. А Мега там була кольору такого коричневого. Що там у нас, а? Наступний перехід, мапа updated. О, хлопці, челендж completed. Що дає? Давайте подивимося, де там наші руни. Тут, а. І тепер підвищується ефективність еквіпментних мені речей. Можна руну замінити чи щось качати? Я хочу подивитися, як воно працює просто. Вас ненавиджу просто. Диви, заряджається і нападає. Треба придумати, як вас знищувати. А що тут думати, а? Що тут думати? Ось так. У-у-у, кажуть. Чекай, тут, по-перше, щось. Рівенант з кимось там б'ється. З Манкубусом, і Манкубус переміг, судячи з усього. Ні, битва продовжується. Давай, допоможемо Рівенанту, напевно. О, давай з цієї гармати. Диви, лазером має. Получає. В пендеху, і цей так само получає в пендеху. Як мені туди потрапити, а? Придеться трошечки політати тут, очевидь, що. Стрибки, як ви знаєте, не найсильніша моя сторона. Якщо тут зараз хтось з'явиться, наприклад, Lost Soul, то я можу розгубитися. Можу розгубитися. Тут з'являються какадемони в нас. Він залітає з гауски. На фул треба, я перепрошую, стріляти. Добре, що ваші постріли не самонаводяться, містер, а? І набоїв в мене немає в гаусі. В мене є ще, що піляти насправді. Штурмову гвинтівку беремо. Обережно долітаємо. Все. Хух. Так, бензопилу видають. Що ми там хотіли робити? Десь from above якийсь, так? Мені треба робити більше, щоб качати наступну руну. Напевно. Давай ми тебе... Ризиково. Дуже ризиково. Але мені просто були потрібні набої, чел. Нічого особистого. А, я підмігою, що я боюся, а? Weapon upgrade, що ми забираємо, тут ще якусь штуку. Щоденник. Монстр Манкубус. Давайте його подивимося. Ну, це жорсткий, але повільний, нічого він не зробить. Шість є. Шість є. Це означає, що ми прокачаємо... Прокачаємо Rocket Launcher, напевно, шість. Значить, швидше перезарядка. І Mastery Challenge. 5 самонерів треба лаконборстом знищити. Господи. Що дасть? Ну не знаю. Дасть бонуси. Значить, потрібно зараз з самонерами битися. Буде. Ой, хлопці. Ну що ж ви так лякаєте, а? Граната. Не знаю, чи вона стала ліпша. Шотгану просто їх можна розвалювати і все. О! Так, третя історія легенди. І його завоювання супроти темних душ, він був приречений це робити. Його, він показав своє обличчя і його хрестовий похід. Серафіми побачили його жахливу швидкість та силу і... Він знищував якісь колони, які тримали криваві храми, знищував чудовиськи в 9 кругах ада він. Його не могли здолати, переконати і здомовитися, тому що він був приречений знищувати демонів. І, власне, це привело його в Домініон темного виміру.
Ось що сталося з Домгаєм, так? Після класичної серії. А ну, хлопці. Тусовка зараз тут буде серйозна, я так бачу, так? Ти щось не зрозумів. Лорі кіл потрібен згори. Нічого особистого. А так не виходить, як потрібно. О, о, ми челендж виконали. Ми 4, здається, знайшли 4 токени. Хто там? Що там, а? Лорі кіл Dazed and Confused. Ну, ці челенджі, напевно, такі довгі, треба виконувати поза кадром, я не знаю. Ну, тут ми непогано просуваємося, я не думаю, що... Ну, пекло я би ще раз побігав. Насправді. Так, армор сюди, чекай сюди йти. Давай по мапі подивимося, може тут секретик буде якийсь. Там я був там. Там жовтим підсвічується. Армор мені не потрібен тут, тому що ми беремо ще один. Кривава ріка якась попереду. Стікс, так. Дають якусь надзвичайну кількість набоїв, це означає, що попереду буде бійка надзвичайних масштабів. О, Олівія Пірс, а ну давай. Олівія Пірс, голова біомеханічного дослідницького центру в приміщенні Аргенту. Значить, Страсбург вона завершувала перший клас, з честю там отримала, так, по біомеханіці та генетиці, подивись. Ну тут нормально ще виглядає. Біомеханічний костюм, я думав, що це в неї скелет якийсь. Хірургією займалася декілька місяців, там щось ще робила, вскривала черепа, там колони, ну і таке. Ну, читайте поза кадром. Так, квад демедж бачу. А ми по що по свіп за лік мене не зробили тільки. Ой. Ой. Ось Рейзор, те, що потрібно. Що ж ти не вбиваєшся, засранець, а? Застанений чи ні? Та все ще не застанений. 3 з 4. Що по вищих демонах мене цікавить? Бо поки що всяка фігня повилазила. Ось і перший вищий демон. Так, двоє їх, так? Ну, не знаю, граната, напевно. Такий постріл. Що ті? Ракети полетіли. Ой, візьмемо, напевно, ось так. А другого рейзера замочив, не дуже добре. Може, ще буде рейзер? Хто ще буде нападати? Давайте. О, Рівенант, наприклад, другий Рівенант получає. Третій Рівенант получає. Ще хтось з'являється. Манкубус получає одразу потужний постріл. Ну і квад-демедж ми витратили, рахуйте. 2 барони пекла. Ситуація скажена, треба тікати. Що, одна граната, друга. Манкубус ще тут. О, мені капець, по-моєму, тоді треба перегрупуватися. Манкубуса треба мочити, друзі. Бо 2 барони пекла йдуть на мене. Пушка не та. Пробую стримати баронів. Треба хоча б одного замочити. Опа, а ми перегрупуємося. У мене набоїв не вистачить на все про все, бо в мене нема бензопили. Одного треба розвалити, одного розвалив. Манкубус ще тут, господи. Барона розмочив. Манкубус, що там, а? 3 ракети в пендеху і все, і готовий. Але це ще не все, здається. Так, це ще не все, ще один барон. Пекло тут, слухайте, в нас серйозно, я його не добив. Замочив всіх, нормально. 200 хп, мене ніхто не пробив, мені тільки армор знесли. Оце Міга врятувала, напевно, цю бійку. Що така червона вона? Офігенний дум, просто надзвичайний. Рейзерів тільки ми не виконали. Так, одного треба ще десь знайти. Давайте шукати. Сподіваюся, що будуть тут рейзери. Що тут ще? Набої для шоті? Забираю, бо бензопили немає. Out of ammo. Значить, демонів ділимо на 3 класи. Самий слабий клас — це імпи, солдати і, можливо, рейзери. Паляються одним зарядом бензопили. Другий клас демонів такі. Хелнайти, ревенанти паляються 3 бензопилами. І найвищі демони паляються 5 зарядами бензопили. Це, власне, барони пекла. І ми з ними вже познайомилися. Ага, значить, Хайден був тут. І він відкопав саркофаг, в якому мене заникали. Угу. Зрозуміло.
Будуть коментарі, докторе? Очевидь, що ні. Кайф, просто кайф. Комбат все. Один челендж не зробив, фігня. Дрон я пропустив, я можу сюди повернутися, загрейдити зброю собі, якщо захочу. Руну пропустив, це погано. Ну, поза кадром, напевно, тому що такі несерйозні секрети лишилися, так? Наступної серії будемо продовжувати Doom. Ми, очевидь, в портал застрибнули і будемо повертатися на Марс. І побачимося, друзі. Дякую за увагу. Doom. Дуже подобається, офігенна гра, просто неймовірно вони зробили, ID Software просто перевершили себе. Коли вже всі подумали, що все, злилося після рейджу, так, вони повернулися за бабки Бетезди, який тот Говард заробив на Скайрімі, так? Ну якось так. Дякую за увагу, побачимося в наступних серіях, тримайтеся.